щодо постачання електричної енергії. Ну, нагадаю вам так само річну історію, коли без мого відома був підписаний контракт на постачання електричної енергії. Після цього було проведено службове розслідування, я передав до органів прокуратури сумнозвісний контракт на постачання електричної енергії, в якому конкретно визначені чиновники, і це персональна відповідальність міністра Демчишина, передбачили в контракті постачання електричної енергії в Кримський федеральний округ. А ще в контракті передбачено те, що спори по цьому контракту розглядаються не в українському суді. Вони розглядаються в московському суді Російської Федерації. Тому я очікую прийняття рішення органами прокуратури щодо притягнення до відповідальності відповідних посадових осіб. Щодо в цілому питання Криму, то я звернувся до президента. Це питання національної безпеки. І Рада національної безпеки і оборони повинна прийняти рішення не тільки про вирішення тактичних питань щодо постачання електричної енергії, а в першу чергу стратегічне питання, як ми будемо повертати Крим. Свою частину роботи ми, як уряд, робимо. Проти Російської Федерації подана низка позовів до Європейського суду з прав людини. Так уже подані чи тільки готують? Вони вже подані, торік. Звичайно. Торік, так? Ми подали в минулому році, ми зробили додаток до цих позовів в поточному році. Також я не можу вам відкривати певні додаткові деталі щодо пошуку інших юрисдикцій, де ми будемо судити Росію, але ми розпочали судові процеси проти Російської Федерації. Тому зараз необхідно на рівні Ради національної безпеки і оборони чітко визначити нашу стратегію по відношенню до Криму. І ця стратегія повинна жорстко ув'язуватись з позицією наших західних партнерів, які заявили однозначно, анексія Криму ніколи не буде визнана. І прийде той час, коли Крим повернеться в Україну. Але для цього треба знати, як це зробити.